Будинок ківерчанина Леоніда з обіду, за словами господаря, знеструмлений. Причину, каже, дізнався від сусідів. А ось сьогодні підстанція згоріла. Ні води не набрати, ні отоплення нема, котел воду не гоняє, теж електричний. Як розповів речник ДСНС в області Володимир Нестеров, о півдні надійшло повідомлення про займання на Ківерцівській електропідстанції. За його словами, аби запобігти пожежі, довелося задіяти 3 спецавтівки та 15 рятувальників. Завдяки тому, що на місці події ситуація вже була контрольована, за півгодини, фактично о 13:34, зафіксована ліквідація пожежі. Там поки що працюють відповідні фахівці, досліджують, з'ясовують всі обставини. Всі норми техніки безпеки були дотримані, постраждалих немає. У нас, в принципі, незручностей немає, тому що у нас є екофло. Каси працюють, термінали у нас теж працюють. Казали, що горіла підстанція біля озера. Вода поки що є, я йшла з дому, то вода була. Технічний директор Обленерго Богдан Сухнацький говорить, що енергетики зафіксували технологічне порушення із загорянням обладнання. Внаслідок пожежі без світла залишилося майже 10 тисяч споживачів. Зараз бригади займаються відновленням електропостачання по самих ківерцях. Постараємося їх по резерву заживити. Проблема не серйозна, роботи трохи підкинула, нам тепер відповідно треба буде займатися відновленням. У нас там працює порядка 5 бригад і ще 2 бригади по району проводять оперативні перемикання для того, щоб стабілізувати ситуацію, перезаживити споживачів. Зі слів Богдана Сухнацького, орієнтовно до 22-ї години енергетики обіцяють відновити електропостачання. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.